З найперших років життя батьки навчають своїх дітей, як триматися серед людей. Однак їм рідко розповідають про те, як поводитися із собаками та іншими тваринами. В австралійській Канбері тестують нову навчальну програму для дошкільнят. Її планують запровадити в усій країні. Дітям в ігровій формі передають важливі знання щодо їхньої безпеки. Ми вчимо дітей, коли ліпше дати собаці спокій, коли чіпати собак небезпечно. Ми також розповідаємо, яку мову тіла використовує собака. Наприклад, який вигляд має тварина, коли вона налякана. Основна мета програми – зробити з дітей відповідальних господарів домашніх тварин. На заняттях маличі показують, як підходити до собаки і коли це робити безпечно. Ми часто ходимо на екскурсії, тому їм важливо знати, як підходити до людей, які гуляють із собаками. Програму хочуть запровадити не випадково. За даними досліджень, найчастіше собаки кусають саме дітей. У нашій місцевості найчастіше тварини кусають дітей віком до 4 років. Ось чому наша програма спрямована саме на цю вікову групу. І навіть вихователі дитячого садка дізнаються щось нове. Я теж тепер працюю зі своїм собакою і застосовую те, що розповіла Джес. Унікальну кераміку, яку створюють у місті Косів Івано-Франківської області, додали до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ремесло майже 3 століття. Техніка досить складна, тож потребує неабияких умінь. Дві техніки нашої традиційної гуцульської кераміки – біла і червона. Спокон віків ми використовували природні глини і тільки творимо, і кожна майстриня має свої, тобто кажуть, візерунки і свої технологію виготовлення зеленої і жовтої фарби. Вироби прикрашено зображеннями, які ілюструють історію, побут, фольклор, вірування та звичаї гуцулів. Ще одна характерна риса – тільки три кольори – зелений, жовтий та коричневий. Зелений колір – ліс, жовтий – сонечко, коричневий – земля, світло і чистота. Наша кераміка має здатність, кажуть, плакати, тобто всі ті потьоки – це є сльози печі. Вони утворюються під час випалу. Такі керамічні вироби виготовляють здебільшого в невеликих сімейних майстернях. Традиція передається від покоління до покоління. Цей посуд використовують і щоб готувати їжу в печі, і щоб сервірувати стіл. До речі, піч і вани теж облицьовано кахлями, виконаними у цій техніці. Цінність в тому, що більше такої печі нема ні в кого. Це перше. Друге, в тому, що кожна робота, вона не повторюється, кожна композиція, вона індивідуальна. Третє, це доказ того, що ручна робота і фантазія майстра безмежні. І четверте, гарно, сучасно, тепло. Роботи місцевих майстрів приваблюють сюди туристів. Побачили побут людини, побачили, як вона працює, бачили майстриню, яка гарно робить своїми руками. Задоволення, побачивши тепло, яке вкладає людина саме ось своїми руками в посуд, який хочеться брати в руки, який манить і, ну, звичайно, дає енергетику позитивну. Косівські художники сподіваються, що додання їхньої техніки виготовлення кераміки до списку ЮНЕСКО підвищить популярність ремесла і дасть їм змогу заробляти трохи більше на своїх виробах. Оливкова черепаха Гуді знову може плавати, як і раніше. Кілька років тому вона заплуталася в риболовецькій сітці і втратила кінцівку. Але тайські фахівці зробили для неї штучний ласт. Це перший у Таїланді протез для черепахи. Вона вже плаває значно ліпше. Черепаха вчиться користуватися обома ластами, коли повертає. Можна бачити різницю. Вона знає, що тепер може повернути праворуч за допомогою цього ласта. Протез розробляли вчені університету Чулалонгкорна і ветеринари, які доглядають за пораненими морськими черепахами. Дуже багато випадків, коли тварини потрапляють у рибальські сіті, заплутуються, тонуть і гинуть. А якщо не вмирають, то втрачають кінцівки, бо сітка затягується навколо і кров перестає циркулювати. У програмі беруть участь ще 10 черепах. Якщо Гуді навчиться жити зі штучною кінцівкою, то ласти зроблять і для інших рептилій.
Під час створення протеза враховують вид травми, вагу черепахи, манеру пересування та інші особливості. Тому кожен буде індивідуальним. А поки фахівці спостерігають за першою щасливицею. Це схоже на радість за своїх дітей. Коли вони починають ходити, відчуваєш батьківську гордість. Протези допоможуть травмованим черепахам жити зручніше. Але вони все ж не повернуться в дику природу і не завжди залишаться під наглядом людей.